3 червня в Україні ввели в обіг монету номіналом 10 гривень. Обмінювати відповідні банкноти спеціально не потрібно. Поступово через природне зношення купюри будуть змінюватися монетами. Нові 10 гривень суттєво відрізняються від монет номіналом 1, 2 та 5 гривень. Завдяки більшому діаметру та гурту, це третя сторона монети, її буде легко відрізнити від інших. На реверсі зображений портрет українського гетьмана Івана Мазепи. На аверсі в центрі в обрамленні орнаменту розміщений номінал монети. Завдяки комплексним змінам нове покоління гривні матиме 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Заміна банкнот низьких номіналів на відповідні монети дасть змогу державі заощадити близько 1 мільярда гривень. Адже тривалість життя монет є значно вищою, ніж банкнот.